Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ в ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». 12 людей загинуло, 6 поранено. Жахлива аварія сталася в Білопільському районі. Поза зоною доступу. Чому у сумчан проблеми з мобільним зв'язком? На стоп-майдан у Сумах зібралися понад 1500 мешканців області. Начальник обласної міліції оприлюднив позицію правоохоронців щодо звільнення будинку рад від мітингувальників. Візитівка Сумщини – 75 кролевецьких рушників можна побачити в художньому музеї. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. 12 людей загинуло, 6 поранено. Жахлива аварія сталася 4 лютого в Білопільському районі біля села Вири, де зіткнулися потяг і маршрутний автобус. Репортаж наших журналістів з місця події. Дивіться далі. 4 лютого близько 15:30 локомотив з полученням Харків-Ворожба протаранив маршрутний автобус Суми-Ганівка-Вирівська на залізнодорожньому переїзді в Білопільському районі, що біля села Вири. На місці трагедії понівечені тіла людей поряд з частинами маршрутки. Від удару кабіна водія відлетіла вбік, а рештки салону відкинуло на 400 метрів. Усюди іграшки, дитячий одяг. В автобусі знаходилися діти. На снігу – плани робіт шкільної вчительки. За інформацією обласного управління освіти, в аварії загинуло 4 вчителя Біланівської школи. Троє педагогів поранені. В маршрутці не скільки людей, то около 20 чоловік. Точно сказать не могу, 12 трупов. Причину мы не знаем, потому что водители уехали, отвезли на свидетельство. Причину мы сказать не можем, что случилось и почему случилось. Сейчас проводятся следственные действия. Открыто два провадження. Одне провадження відносно працівників транспорту, тобто залізничники, машиніста про порушення. І друге відкрите провадження відносно водителя таксі. 28-річного водія маршрутки міліція одразу ізолювала, побоюючись самосуду з боку місцевих мешканців. Маршрутник дивом залишився неушкодженим. Я прибіг, в мене ось син лежить, витягував, ось 14 років хлопцю у маршрутці зажатий був, я його витягнув, він вже був мертвий. Хоча б поставили шлагбаум, це взагалі безпреділ, безпреділ, де не треба стояти. Як це можна назвати? Жильйонна траса і нема переїзду. Ну що це таке? Де не треба стоять, там сидять круглосуточно люди, платиться зарплата і все. А тут в мирне время погибають люди. Куди дивляться ця железна дорога? Син Василя Гладенка щодня їздив у Суми до футбольного центру «Барса» на тренування. Родина дізналася про аварію через інтернет. Батько хлопчика, котрий проживав у селі поруч з переїздом, одразу прибіг до залізниці, де і побачив страшну картину. Його син став одним з 12 загиблих, ще 6 людей перебувають у лікарні. Серед них 14-річний хлопчик. Ігор Стрільцов, Володимир Спасюнов, АТВ. В області створено робочі групи, що мають розібратися в причинах трагедії та допомогти постраждалим. Контролює їх особисто губернатор. 12 людей загинуло, 6 на лікарняних ліжках. Такі офіційні дані наслідків вчорашньої аварії на Сумщині. Переважна більшість постраждалих – мешканці сіл Віри і Білани. Серед них 7 вчителів Біланівської школи. 4 педагогів загинуло на місці аварії, 3 знаходяться в обласній клінічній лікарні. Сьогодні в лікарнях міста Суми знаходиться 6 постраждалих в результаті аварії. 5 жінок дорослих і одна дитина, будемо говорити, або підліток 1999 року. Стан здоров'я на дану хвилину, на дані всіх хворих, 4 постраждалих дорослих важкий, одної постраждали середньої важкості. Стан хлопця, який був однокласником загиблого 14-річного школяра, середньої тяжкості. Він у дитячій обласній лікарні. Одна жінка в критичному стані, у неї розрив печінки та селезінки, внутрішня кровотеча. Вночі її прооперували, нині вона в реанімаційному відділенні. В області вже створено комісію, яка визначить розміри компенсації постраждалим. Ні один родственник, ні один пострадавший, ні родственники погибших не залишаться без уваги властей, без уваги
руководителя области. Я, как руководитель области, беру под личный контроль проведение всех мероприятий. И траурных, и в первую очередь мероприятий по реанимации наших пострадавших. Сім'ї померлих та постраждалих отримують фінансову допомогу – 100 та 50 тисяч відповідно з державного бюджету. Кошти виділять із резервного фонду обласного бюджету. Разом із відділенням Червоного Христа в Сумській області посадовці ініціювали відкриття благодійного рахунку, куди підприємства, організації та небайдужі громадяни можуть перерахувати кошти. Що ж до винуватця трагедії, то ним, вірогідно, визнають водія маршрутного таксі. Попередньо можна сказати, що причиною цього страшного ДТП стало грубе порушення правил дорожнього руху з боку водія маршрутного таксі, який проігнорував всі світлові та звукові сигнали семафору і допустив зіткнення з потягом. Йому вже пред'явлено звинувачення за статтею 286 Кримінального кодексу України, частина 3. Санкція цієї статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Також встановлено, що в його крові алкоголю не було. Прокурор області підтверджує, водій був тверезим. Сьогодні, перевіряючи, вживав він наркотики. Водій маршрутки стверджує, що не побачив потягу, бо очі засліпило сонце і він відволікся на комбайни. Ця версія перевіряється, але ми знаємо про те, що він залишив автомобілі і наразі і тому залишився й живим. Попередньо ми говоримо про те, що він вискочив з автомобіля, хоча не виключається такий факт, що від удару його викинуло з салону автомобіля. В одному випадку він говорив про працюючі комбайни, в іншому випадку йому померещився кран. Сьогодні на Сумщині оголошено день жалоби за загиблими. В Біланівській школі, яка втратила в аварії учня і третину вчителів, заняття скасовано до п'ятниці. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Вже у четвер водій маршрутки повністю визнав свою вину. Він чекатиме на вирок суду під вартою. Обласна прокуратура продовжує проводити слідчі дії, обставини аварії з'ясовуються. Не почув звукової цієї світової, не побачив світової сигналізації. Але коли побачив потяг, намагався перед ним проскочити через цей залізничний переїзд. Є у нас очевидці, які підтверджують той факт, що маршрутка фактично пригальмувала, потім потихеньку стала рухатися в бік переїзду, а потім почала набирати швидкість, але зіткнення не вдалося уникнути. Вилучені у нас і стрічка, яка фіксує швидкість локомотиву, ну, відповідні документи щодо справності, несправності локомотиву. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Керманич потяга отримав статус свідка, водій маршрутки підозрюваного. Для нього Ковпаківський районний суд сьогодні обрав міру запобіжного заходу – утримання під вартою до 2 місяців. Анатолій Кравченко, Володимир Спасіонов, АТВ. Посильну допомогу постраждалим висловили бажання надати небайдужі городяни. Окрім збору коштів, долучились до здачі крові тим, хто перебуває у лікарнях. Кров здали військові, працівники прокуратури і залізничники. Останні навіть поповнили запас донорського центру на випадок надзвичайних ситуацій. В обласному донорському центрі зранку Людяно сумські залізничники, донори зі стажами новачки прагнуть допомогти. Інна Шевченко одна з перших здає кров. Говорить, це для постраждалих страшні ДТП сьогодні найважливіше. Горе случилось дуже велике, і я не змогла відказати в тому, щоб, ну, можу, да, я в стані здати кров, чому я не стала. Люди стали живі, вони борються за життя. Я думаю, тут всі так, з таким мінімом здесь знаходяться. В трагедії на Білопільщині загинула мати товариша Олега Гончаренка, тому стати донором для залізничника – справа честі. Прийшов здати кров людям, які залишилися живі, зараз знаходяться в лікарнях, щоб спасти їхнє життя. Керівництво Сумської дирекції залізничних перевезень говорить, здачу крові ініціювали самі працівники. Хотіли якнайшвидше надати посильну допомогу постраждалим. Я думаю, что в этой ситуации каждый из нас думает, что мы хотя бы вот таким своим маленьким, так сказать, поступком или своим действием поможем тем людям, которые оказались в такой беде. Більше 40 сумських залізничників стали донорами для постраждалих в ДТП. Лікарі запевняють, кров поступила вчасно і в достатній кількості.
Більш того, сформує запас на випадок надзвичайних ситуацій. Прийшло достатньо багато людей, це чоловік до 50, вони хочуть допомогти кров'ю. Хотілося б, щоб у нас завжди був якийсь запас крові, це дуже важливо. Коли случаються такі трагедії, завжди має бути обов'язковий запас. Іноді буває, що якихось груп немає, і дуже складно допомогти таким постраждалим. Особливо цінно, говорять лікарі, що одразу після аварії один з залізничників, власник рідкої першої групи крові з резус-фактором мінус, сам зателефонував і приїхав допомагати постраждалим. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Аварія на залізничному переїзді у Білопільському районі зупинила рух маршруток до сусідніх сел. Перевізник, чия маршрутка потрапила у ДТП, відмовився від обслуговування маршруту. У зв'язку з тим, що автобус було повністю знищено під час ДТП, підприємець відмовився обслуговувати маршрут Суми-Ганів-Каврівська. Люди з декількох сіл Білопільщини відтепер змушені добиратися попутками та електричками. Проблему намагаються вирішити посадовці. На настоящий момент був знайдений перевозчик, який готов поїхати на цьому маршруті. Але для того, щоб він поїхав, зараз йому готуються документи, видача временного разрешения на перевозку пассажира на этом маршруте до момента проведения конкурса. Он будет ездить на временном разрешении. За словами посадовця, водій маршрутки, що зіткнулася з потягом, мав категорію D, колись кермував машиною у прикордонному загоні. А на маршруті працював лише 2 дні і не був офіційно прийнятий на роботу. 3 роки тому після аварії в Марганці, де понад 40 пасажирів загинуло, зіткнувшись з потягом, віце-прем'єр-міністр України розпорядився встановити шлагбауми на всіх залізничних переїздах. В планах установка шлагбаумов она есть. Вот. И то, что касалось там по Марганцу, когда было дорожно-транспортное происшествие, на настоящий момент там уже сделали развязку, и как бы там этот вопрос уже решился. Это компетенция все-таки Укрзалезницы комментирует такие вопросы по шлагбаум, установкам или не установкам. Мое личное мнение, конечно, для безопасности дорожного движения такие вот виды заграждения, это было бы действительно объективно тому, что безопасность дорожного движения, она просто повысилась. Трагедія на Білопільщині стала підтвердженням тому, що заплановане зробити не вдалося. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Метенко, АТВ. Стоп-майдан у Сумах. Більше 1500 мешканців області зібралися на площі Незалежності, аби сказати своє «ні» протистоянню та революціям. Під час мітингу його учасники розібрали барикаду, яка блокувала вхід до Сумської облдержадміністрації. Незважаючи на мороз, більше 1500 людей з різних куточків Сумщини приїхали до обласного центру, аби взяти участь у мітингу «Стоп-майдан», організованому громадським блоком «Порядок». Учасники заходу пояснюють, виступають за закон та стабільність і закликають опозицію рахуватися з їх думкою. Надоело смотреть на этот безлад в країні. Дуже. Що зробили з Києвом? Що зробили з Майданом? Навіть німці були у власті і то такого не творили. А що ж ми ж люди? Ми українці. Нас призивають в гражданській війні. Разве це правильно? Опомнитесь, люди. Ми приїхали відсюди з Великого Бобрика, приїхала громада, незалежно від якої партії там чи щось таке. Ми приїхали сюди іменно показати, що ми теж народ, ми теж люди, бо вони, які на майданах, проголошують, що ми тільки народ, ми люди, люди ми всі. І з усіма треба считатися. Щоб закінчилося це все, щоб все було так, як воно було все раніше. Київ, який він був красивий. Київ. А сейчас на что он стал похож? 370 квадратов плитки они сняли, выкинули. Куда они ушли? И что? Кто это будет восстанавливать? Они? Не будут они это восстанавливать. И надо восстанавливать это все. Перед мітингуючими виступали представники різних громадських організацій, засуджували радикалізм опозиції та закликали до мирного вирішення політичної кризи. Мене удивляє позиція удара, позиція батьківщини, яка поддерживают идеологию свободы, идеологию неофашизма. Меня удивляют те грандоеды, которые за подачки от Соединенных Штатов Америки, Европейского Союза, призывают людей выйти на Майдан. Да, вышли на Майдан. Но что и к чему они призвали людей на Майдане? Только убрать правительство.
Під час заходу перед мітингувальниками з'явилася представниця однієї з опозиційних партій. У руках тримала плакат з написом «Ваші руки у крові». Учасники заходу обурилися. Мої руки в крові? Раз ви за цю власть і раз ви не осуждаєте за це, то ви справді. Голова громадської організації «Честь імею» Микола Чевашов закликав людей навести на Сумщині порядок. Почати запропонував із площі Незалежності. Ви за порядок в Сумах чи ні? Хто за порядок, підніміть руку. Опустили. Я вам благодарен. А раз ви за порядок в Сумах, у мене маленька пропозиція. Давайте з сьогоднішнього дня будемо наводити порядок у нас в місті Суми. Не будемо їхати в різні області, у себе в Сумах. И начнем это с разбора вот этих мешков и отправки их в автономную Львовщину. Учасники мітингу розібрали барикаду із мішків, яку раніше встановили прибічники Євромайдану, блокуючи тим самим вхід до Сумської облдержадміністрації. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Через тиждень після події ночі 27 січня, коли правоохоронці звільнили фоє будинку Сумської облради від мітингувальників, начальник обласної міліції під час брифінгу оприлюднив позицію правоохоронців. Перше, на чому наголошує головний міліціонер Сумщини на зустрічі з журналістами, жодних домовленостей з опозицією щодо безперешкодного заняття будинку рад на Майдані Незалежності не було. Целый народный депутат говорит о том, что он договорился с милицией. Может, он договорился с сержантом Пупкиным, я не знаю. Может, сержант Пупкин, ничего не понимая, сказал, да заходи, широким таким жестом. Если он с кем-то договорился, так ну хотя бы уже пусть тогда скажет, с кем он договорился, кто ему дал такое разрешение. И при чем тут милиция к этому? На видео четко видно, как депутат, ведь мы же тоже снимаем видео, у нас все заснято, все. Как этот народный депутат дергает эти двери, после третьего рывка этот ригель пластиковой двери не выдерживает, дверь открывается, они отодвигают ту мебель, которую там поставили, и заходят в это помещение. Віктор Казицький заявив, що перед початком силових дій міліція декілька разів попросила присутніх звільнити приміщення. І на підтвердження тому є кадри оперативного відео. Скажу чесно, коли міліція почала спускатися зі второго этажа, первые, кто вот там, нормальные люди сразу ушли, потом поняли уже тех, кто, что милиция не шутит в этом плане. И пока милиция спустилась с этажа, со второго, те молодежь, та, что там находилась, уже была под Полтавой. Если бы мы и захотели, мы бы их догнать не смогли, чтобы их избивать. И задержали только тех, кто с горячей головы начал еще пытаться качать права и бросаться на милицию. Вот тех задержали. Действительно. Есть видео, сейчас не знаю, найдут, вот сейчас мы просматриваем, 14 видеокамер снимала наших групп документирования, где один из так называемых раненых, пытаясь выскочить, перепутал дверь со стеклом и врезался на полном ходу в стекло. Это есть видео такое. Депутата в это время не было, он уже отдыхал. Мітингарів з будинку рад доправили до відділку. Згодом, говорить Віктор Казицький, неповнолітніх та людей похилого віку відпустили. Інші є фігурантами кримінального провадження. Нині це 15 сумчан, четверо з яких – депутати. Також генерал розповів про вилучені ножі і сокири. На відео арсенал зброї розкладений у пустому фоє. Відео, де міліція прохає вийти мітингарів на вулицю, медійникам не показали. Совсем не обязательно, якщо уж на то пошло, міліції говорить то, що і так понятно. Когда люди заняли незаконно помещение, не обязательно їх 5 раз об этом предупреждать. Ми вообще не собирались там по большому счету бить никого. Поэтому и предупреждать там не было особой необходимости. Ну, предупреждения есть, и они записаны на видеокамеру. Сколько и где, я сейчас не готов сказать. За словами головного міліціонера області, нині у приміщенні обласної ради правоохоронці знаходяться за зверненням обласної влади, аби не допустити захоплення адмінбудівлі. Ігор Тельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Нестабільна політична ситуація в державі має вплив не лише на економічний стан країни, а й життя звичайних людей. Такого висновку в ході експертної дискусії досягли керівники підприємств Сумщини, депутати обласної ради, що є представниками як провладних, так і опозиційних сил.
Більше двох місяців в центрі столиці барикади. Сьогодні, говорять учасники круглого столу, Майдан отримав сталу характеристику – затяжний. А політичні події в державі відбуваються на житті кожного українця. Депутати обласної ради, що є представниками як провладних політичних сил, так і опозиції, переконані, результати будуть однаковими для всіх, незалежно від того, підтримують люди те, що відбувається на Євромайдані, чи ні. Кожен нормальний чоловік, він больний. Он болеет, переживает за состояние в стране. В семье ни у кого покоя нет. И все боятся не за себя, а боятся за деток и за то поколение, вот сейчас, которое еще не созрело. Заступник директора виробництва насособудування ПАТ імені Фрунзе говорить, нестабільна політситуація вже вплинула на пакет замовлень заводу. За даними аналітиків, в державі суттєво скорочується виробництво, що збільшує ризики дефолту. Сколько у нас резерв валютный в стране? 26 с копейками миллиардов, да? Вот смотрите, за это время мы уже потеряли 2,5 миллиарда долларов. Для чего? Только для того, чтобы поддержать банковскую систему, не упустить из рук гривну. Представники торгово-промислової палати області констатують, позитивного впливу від протистояння не відчуває ані великий бізнес, ані маленькі підприємці. Ко мне пришли руководители одной из структур, с которыми мы работаем уже на протяжении 2 лет, и сказали: Костя Делович, мы, это было на той неделе еще в пятницу, мы не набираем людей, которые бы могли у вас торговать. И покупательская способность людей, к сожалению, тоже падает в связи с этим. Более того, и товаров уже таких, которые они привозили, нету. То есть деньги вымываются. Під загрозою план розвитку автомобільних доріг Сумщини. За словами Олександра Будника, автомобілісти обрали найважливіші напрямки та прорахували як поточні, так і капітальні ремонти автошляхів. Саме інтенсивна дорога – це дорога на юг, на Харків. Ми в цьому році планували там зробити 20 кілометрів капітального ремонту. На север дорога – Сумопутів-Глухов, заплановано 10 кілометрів. З Шостки на Новгород-Сіверський дорога сипеться. Та чи вдасться все реалізувати – велике питання, бо поки невідомо, чи залишиться 2014-й в планах нового уряду роком доріг, як було оголошено президентом. Та головне, вважають учасники дискусії, сьогодні важко прогнозувати ситуацію, бо рівень довіри в суспільстві вже вичерпаний. Найбільша проблема, на мій погляд, це вже тотальна недовіра в суспільстві. Опозиція не вірить владі, влада не вірить опозиції, а народ уже не вірить ні тим, ні тим. Кожен з присутніх висловив своє бачення ситуації в країні та висновку дійшли спільного. Протистояння вимагає якнайшвидшого врегулювання, інакше економічної кризи не уникнути. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Політична ситуація, що триває майже 2 місяці на теренах України, розділила громадян на 2 табори. Та попри все, і прихильники провладної партії, і євромайданівці не залишаються байдужими. Як повернути все на свої місця і де вихід, розмірковували сумчани. Я на стороні народу. Народ повинен в цьому. Чого не стоїть на площаді, для того, щоб свої права були. Не путем переговорювати, всі вопроси порішати, без крові, без нічого. Ну, ведь уже була перша кров, правильно? Ну, зараз всі ж говорять о том, щоб избежать повторного цього всього. І рішати мирним таким путем переговорів. Власть повинна піти на уступки і бути з народом. Як може розрішитися? Тільки поміняти правительство. І все. Швидше би це все закінчилося, тоді... В принципе, это беспредел со стороны наших граждан и со стороны влады. Ну, я думаю, что люди должны отступить, а влада должна сделать выводы свои. Уйти президенту и все. Если он не сумел удержать. Народ – это народ. Его масса, его много, а президент один. Я считаю, что власть должна прислушаться к народу и увидеть, что творится в стране, и должна прислушаться к народу и сделать то, что мы просим, то, что народ просит. Хотелось, чтобы разрешилось, чтобы все закончилось мирно и больше без жертв. Мирным путем, в конце концов, потому что люди не настолько глупы, чтобы довести до развала страны. Ну, быстрее всего, что примут Конституцию 2004 года. Этих
которых арестовали ребят, их отпустят. Беркут или еще какая-то организация, она останется. Да, я думаю, все уладится. А как? Если не будет противостоять друг другу. Каждый же упирается, хочет свое. Надо же как-то компромисс иметь. Ну а кто из них прав, кто виноват, нами надо трудно судить. Потому что и одни обманут, и вторые обманут. Трудно верить всем. Надо сісти за круглий стол, обговорити. І то люди, і то люди. І Беркут, і то наші люди. І це наші діти стоять. Значить, треба як мирним путем. Якщо в сім'ї скандал буває, отець ругається, мать, ну ми ж всі миримося потім друг друга, так? І любимо друг друга. От так треба і в житті бути, щоб... Так що всіх благ їм, хай буде сама щаслива наша Україна. Якість мобільного зв'язку щонайменше останні три місяці у багатьох сумчан викликає нарікання, але до повного відключення мережі ще не доходило. У головному офісі одного з представників мобільних операторів на цьому тижні було особливо гаряче. У головному офісі компанії, що на вулиці Соборній, безліч обурених споживачів послуг. Один із них активно шукає головного адміністратора. Вже два дні нікому дозвонитися не можу. Я прийшов в салон. Кому обратиться, скажіть? В адміністрацію? Хорошо. У мене два дні нету связи. Не тільки у мене, а 40 чоловік з моєї роботи. Я не можу ні їм дозвонитися, ні. Кому обратиться? Там говорять, є 3 єдиниці, я туди дозвонитися не можу. Давайте я обслужу абонента, и я с вами тогда поговорю. Сколько это займет времени? Вы сейчас уже можете перезвонить, попробуйте сейчас перезвонить. Уже, я в принципе, должна быть проблема устранена у некоторых абонентов. Посмотрите. У меня нету, я только что и шел, звонил, я же вас не буду обманывать. Сейчас. Вы попробуйте сейчас. Головний адміністратор зайнятий з іншим клієнтом, але дає корисні поради. Книга жалоб тоже у вас? Книга жалоб у нас есть в зале. А где она находится? В зале, в куточке покупца. Чоловік, що прийшов до офісу компанії, розповідає, що його змусило сваритися з оператором мобільного зв'язку. Два дні не можу нікому дозвонитися. Якщо дзвонять, то просто зв'язь не то, що ти дзвониш, тебе не слышать. Тебе дзвонять, ти їх не слышиш. Тільки смс і домашній телефон, і все. До этого проблемы были деньги со счета, кто знает куда девались. Звонишь оператор, мы заявку приняли, никто так и до сих пор в воздухе. Між іншим, у фойє заходять нові невдоволені клієнти. В кожного одна й та сама проблема. Я улетав у Борисполі, у мене була та ж проблема. Зараз я знаходжусь на металургу, я не можу по роботі взагалі нічим ні з ким зв'язатися. Мені є смисл брати талончик чи ні? Вам експерти можуть сказати тільки те, що я вам можу сказати. Це те, що була поломка, до сих пор ведуться роботи, до кінця дня обіцяють їх справити. Хорошо, але я думаю, треба вже переходити на зону абонемента. Двое суток не работает телефон. Я плачу деньги. За что я плачу деньги? Это говорит о том, что надо, чтобы у нас... Мне пришло сообщение на смену пакета какой-то, деньги какие-то сняли непонятные. Дехто висловлює свои пропозиции щодо выхода из ситуации. Я не понимаю, если в Украине, то должны быть украинские, наши связные компании, которые должны подчиняться Киеву, а не Москве, не Турции, не Алжиру, еще никому-нибудь другому. Ну от, вторі сутки, я не можу зв'язатися. Цікавимося причинами збою мережі у керівника сумського салону. У нас в Сумах проводилось обновление программного обеспечения. В связи с этим на участках на некоторых произошло, но абоненты могли ощущать сложности со связью. Сейчас технические специалисты занимаются, уже 75% восстановлено работы у абонентов МТС. Остальные ведутся технические работы. Поэтому, я думаю, в ближайшее время всі абоненти будуть нормально користуватися услугами зв'язі. Інспекція захисту прав споживачів, котра розташована зовсім поруч на площі Незалежності, звернень від городян щодо якості мобільного зв'язку не отримувала. Справа в тому, що з перевірки проводяться у разі наявності письмового звернення від споживача. На сьогоднішній день звернень стосовно якості надання послуг не надходило, однак в телефонному режимі на робочу, на гарячу лінію інспекції, на робочий телефон надходили звернення в усному порядку з цього приводу. Деякі кажуть, що да, підійдемо, напишемо звернення, але не всі мають бажання чи можливості приходити писати. На даний час жодного смс з вибаченнями за вимушені незручності до споживачів не надходило. Проте повідомлення про заборгованість перед компанією приходять вчасно. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ.
Миловецькі берегині. Під такою назвою в художньому музеї імені Онацького відкрилась виставка, де представлені 75 ексклюзивних кролевецьких рушників. Цифра символічна, адже експозиція присвячена 75-річчю Сумської області. І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. Кролевецькі рушники унікальні. Їх знають в багатьох країнах світу. Вони були на виставках в Брюсселі, в Токіо, в Торонто, в Парижі, в Лондоні. І знали їх завдяки промислу Ринді і самим ткачам, яких нараховувалося 2,5 тисячі у самому Кролевці. Вони приваблюють ошатністю, красою і монументальністю візерунків, що виконані червоним кольором на білому тлі. Таких немає в жодному регіоні України, тому по праву стали візитівкою нашого краю. Це бренд, такий бренд, як, наприклад, для Дніпропетровщини це є там Петриківський розпис, для Полтави це Опішнянська глина, а для нас це Кролевецький рушник. Це наша яскрава сторінка, яка повинна бути, і вона є, і вона й буде залишатись. Але головне, це те, щоб його зберегти. Майстрині художнього ткацтва Олена Петрова та Ольга Борисенко знаються на всіх тонкощах створення рушників. Стиль кролевецького рушника, його дух, його орнаментація, стилізація, вона неповторна. Або є це в тебе, або його немає. Це дійсно магія. Якщо ти туди війшов, ти вже практично туди не вийдеш, ти не можеш, воно тебе тримає. Тебе потреба працювати, творити, жити цим. Майстрині в своїх роботах використовують композиції з мотивами дерев, орлів і церков. Та головне місце в сюжетно-композиційних мотивах займає образ берегині. Мені дуже подобаються огромні рушники. Це просто маса відчувань. Я вважаю, що це дуже тяжка робота, оскільки сама по собі я знаю, як це довго робиться, як ти сюди вкладаєш свою душу. Це іскусство. У 2012 році кролевецькі рушники потрапили до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини України. І, можливо, в майбутньому будуть занесені до золотої скарбниці ЮНЕСКО. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам гарного настрою, вдалих вихідних та побачимось на АТВ. До зустрічі!